Зупинка волонтерів на кривоєм полісі. Біля будинку вже зручам. Не переживайте, моє хороше. Жінка в тиму місяць тому виїхав з Чорнограду. Чого голос розмови було? Любов проводжає син. Він поки що вирушається в Покровську. Каже, ледь мову матір на евакуації. Дуже почалося. Перевозять пацієнтів з Донеччини до лікарень у більш безпечних регіонах.